Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва, а говорити нині буду із Тимуром Мірошниченком, тим самим голосом Євробачення, тим самим коментатором, який, власне, і оголошував перемогу. І ще хочу одну хорошу і приємну річ додати про нашого колегу Сергія Притулу, який за 4 години Євробачення зібрав 5,5 мільйонів гривень, коментував він конкурс у Твіттері, а зібрані кошти підуть на потреби військових. Отже, про це він теж в своєму Твіттері повідомив. Кошти ці підуть на баги для ЗСУ, але і на ще дещо цікаве, сказав Сергій Притула. Ну що ж, про Євробачення, мабуть, сьогодні будуть говорити всі, і ми не виключення. І, власне, про те, як в таких незвичних умовах працювати – ми зараз будемо говорити, якщо мені зараз підкажуть колеги, чи вже є у нас на зв'язку Тимур Мірошниченко, то в нього якраз ми і запитаємо про те, як же це коментувати Євробачення із бункера, про ці неймовірні емоції з нашою перемогою і, звісно ж, про те, де наступного року має відбутися, на думку Тимура, Євробачення. І, власне, мені здається, що ідеальним варіантом, звісно, було би в українському Криму. Ще одним ідеальним варіантом було би в українському відбудованому Маріуполі, і насправді хочеться тішити себе такими думками. Отже, Тимуре, чи чуєте мене? Так, добрий. Добрий день. Ну, розкажіть, будь ласка, про свої враження, як все це відбувалося, так би мовити, від першої особи, як ваші відчуття? Ой, ну, переповнюють емоції, досі насправді переповнюють емоції, тому що, ну, воно ж все змішалося, так, оті емоції, які у кожного всередині з нас 24 лютого, так, на додачу до тих емоцій, які подарували нам організатори Євробачення за допомогою таких от і прихованих сигналів, які були по усіх трьох шоу, так, до нас, українців, так і відкритих сигналів, які вони демонстрували в різних номерах, в різних висловах ведучих і так і далі, як підтримували нас не всі, звісно, але дуже багато учасників. Воно все так одне на одне наклалося і добило, звісно, вже безпосередньо церемонії озвучення результатів. Ну, а все, що відбувалося в ефірі, я думаю, так всі чули. Як ви думаєте, як буде відбуватися Євробачення наступного року? І ще одразу ж запитаю, ну, про ось цей досвід коментування. Він у вас був дуже незвичний, не з свого звичного робочого місця. Ну, можемо почати з другого запитання, так? Найголовніше, що він був. Тому що, звісно, всі ми там 24 лютого не могли думати ні про Євробачення, ні про що інше. А от зараз травень, так, і завдяки нашим героїчним збройним силам ми не тільки змогли взяти участь, ми змогли дивитися шоу разом з усією Європою, з усім світом, голосувати, вболівати і ще й отримати ту і шалену підтримку, і, звісно, саму перемогу. Тому місце в даному випадку, ну, насправді, це вже настільки другорядне питання, де це все було. Головне, що було. З приводу того, що робити наступного року, ну, дивіться, якщо вже там фантазувати, то, звісно, хочеться одразу накидувати варіанти, от як і ви говорили, так, що це може бути і Крим, і Маріуполь, і таке інше. Але якщо дивитися все ж таки тверезо на цю історію, ми маємо розуміти, що, звісно, Маріуполь за один рік до наступного травня не відбудувати, це займе значно більше часу, тому дійсно, як і сказав президент Володимир Зеленський, так, в Маріуполі обов'язково буде Євробачення, але, мабуть, там наступне, яке ми виграємо, так, і коли будемо проводити. То, в принципі, є ж там шалені вимоги від Європейської мовної спілки до міста-господаря Євробачення, починаючи від самої арени. Це таке найболючіше наше питання, воно було найболючішим у 2017-му, і особливо нічого за цей час не змінилося, так?
закінчуючи кількістю готельних номерів, готельного фонду, так, в місті і так далі, і так далі. Тобто дуже-дуже багато різноманітних факторів. Ну і за великим рахунком, ну, от такі наші найбільші міста нашої країни, вони плюс-мінус всі готові приймати. Тобто за рік можна там все підтягнути, чого не вистачає, і можна робити. Тобто там Харків, Одеса, Дніпро, Львів, так, от я Київ не називаю спеціально, тому що мені здається, що буде несправедливо втретє проводити Євробачення в Києві. А я хотів би, знаєте, що ще підкреслити, от у 2017-му, навіть в 16-му, коли ми готувалися до 17-го року, так, до проведення, у нас була, був такий, ну, ніби, називаємо це тендер, коли міста пропонували свої заявки, ну, як це, в принципі, завжди відбувається в усіх європейських країнах, і серед фіналістів тоді був Херсон. Чому би ні? Угу. Херсон? Так. Ну, це таке неочікуване. А чому саме так? Ну, це теж було дуже знаково, так, місто, яке під окупацією, яке ми, звісно, обов'язково деокупуємо. І я думаю, це теж було б і для самих містян, і, знову ж таки, для всієї світової спільноти дуже непоганим меседжем. Ще трохи хочу у вас запитати про саме внутрішню кухню Євробачення, як взагалі вплинула цього року війна, так, на вашу роботу, саме на коментування, і в яких умовах працювала команда, яка займалася трансляцією? Ну, найголовніше те, що нам просто від самого початку довелося все наше приладдя, яке використовується для трансляції Євробачення, перенести під землю, так, в бункер, тому що Євробачення – це не тільки три шоу, які ми бачимо в прямому ефірі, так, це ще й генеральні репетиції, на яких голосують національні журі напередодні. Ну, тобто це взагалі за тиждень 12 шоу, так, в ефірі виходить, ну, там три виходять в ефір безпосередньо, так, інші – це телевізійні тракти, репетиції і все інше. Тобто ця історія, ну, вона така довготривала, і само собою, що перериватися в даному випадку не можна. Тобто, коли повітря з тривогою, там потрібно спуститися в укриття, а ми знаємо, що телецентри і телевежі теж одні таких з найулюбленіших цілей Російської Федерації, так, тому, безумовно, ми маємо реагувати на повітряні тривоги. Тобто неможливо було працювати в таких звичних умовах. Тому просто заздалегідь це перенесли в підвальні приміщення, бункери, так, і все це там відбувалося. Тобто, в принципі, ну, ми робили все те саме, просто дещо в іншому місці, нічого такого особливого. Якось відрізнялося, власне, саме шоу цього року порівняно з попередніми роками. Ви ж вже не один рік маєте справу з Євробаченням. Що нового, можливо? Ну, крім того, що це абсолютно, абсолютно інакші умови і, ну, для України, і ми, ну, і весь світ був до такого не готовий. І Євробачення позиціонується як не політичний конкурс, але ж ми всі самі самі розуміємо, що політики там, ну, було доволі багато. Ну, давайте будемо казати, що все ж таки політика закінчилася 24 лютого, і це вже не політика, а питання життя і смерті, так? І, ну, скоріше, давайте так, смерть викреслимо із цього, просто питання життя, і все це, всі це чудово розуміють. І насправді для Євробачення, для організаторів Євробачення цей рік теж був надзвичайно непростим з точки зору організації конкурсу, тому що, ну, дивіться, в 1956 році Євробачення заснували як подію, яка має об'єднати країни навколо миру після Другої світової війни. І за великим рахунком, от за 66 років, це вперше, коли ми зіткнулися з такою великою війною на континенті, війною в нашій країні. Всі, насправді, всі, хто, ну, по карті ліворуч, так, в Європі, ну, більшість, принаймні, вони розуміють, що за великим рахунком це не війна тільки Росії проти України, це війна цивілізації, цивілізаційних якихось засад, цінностей і такого іншого.
просто те, що війна проходить на території України, не говорить, що всі ті країни не теж не беруть участь у цій війні. Вони беруть просто дистанційно трошечки, да, можна так сказати. Вони все це розуміють. І просто робити вигляд, типу, от зараз ми тут будемо співати, танцювати, веселитися, а там щось відбувається, ну, вже було неможливо, звісно. І якраз таки, ну, можна назвати це таким ще теж своєрідним випробуванням тих самих цінностей Євробачення, які декларуються 66 років, на міцність, наскільки вони дійсно тієві. І ну, я можу з впевненістю сказати, що саме Євробачення, цей стрес-тест, воно пройшло невідмінно. Але ж ви знаєте, наступний стрес-тест, мабуть, буде для нього наступного року, коли треба буде вирішувати чи проводити його в Україні. Ми не знаємо, чи ми хочемо сподіватися, що в Україні це буде безпечно робити. Але ну, за вашими відчуттями, не нервують зараз організатори через те, що найбільші виклики в них тепер ще попереду. Однозначно нервують. Я б сказав так, якби навіть у нас війни не було, і ми виграли. Вони все одно нервували. Ну, насправді, тут же питання таке, так? Момент безпеки – це взагалі номер один при організації Євробачення. І поки, звісно, ми не зможемо гарантувати абсолютну безпеку всім тим тисячам, а то й десяткам тисяч людей, які приїдуть в столицю Євробачення, звісно, про організацію конкурсу мови йти не може однозначно. Але тут, насправді, знову ж таки, дуже багато чого залежить від наших успіхів на фронті, тому що це не означає, що прямо завтра, післязавтра, ми можемо сказати, робимо, не робимо, якщо робимо, то і як. Так, це не так трошки працює. Тобто, в принципі, у нас там є запас часу на підтвердження своєї заявки, на підтвердження того, що ми готові організовувати на Євробачення, що ми готові забезпечувати безпеку всіх, хто до нас завітає. Ну, у нас є час десь до кінця літа максимум. Хоча, звісно, вже в червні почнуть нам трошечки натякати, що може все ж таки ви якось в іншій країні це зробити або передасте право. А, до речі, такі випадки взагалі в історії Євробачення були, щоб одна країна передавала право на проведення іншій країні? І яка країна це може бути? Ну, мені одразу про поляків подумалось, бо вони нас дуже підтримують весь цей час і дуже нам допомагають. Такі ситуації були не дуже часто, там буквально декілька разів, ну і то не за останні 20 років, так, це було значно раніше. І, звісно, там відмови від організації Євробачення були пов'язані не з військовими діями, не з воєнним станом, наприклад, так, а там, скоріше, з фінансовими якимись питаннями. В принципі, в даному випадку, ну, тобто, країна, яка перемагає на Євробаченні, вона за великим рахунком не зобов'язана його організовувати. Тобто, це як таке першочергове право просто отримує. І, звісно, там, більшого всі пристають на цю пропозицію, організовують, так? Але якщо країна з тих чи інших причин відмовляється або не може організувати Євробачення, тоді постає питання, що далі. І тут це, в принципі, там особливо там чіткого протоколу дій не існує. Тобто, скоріш за все, за логікою буде пропонуватися другому місцю. Тобто Великій Британії організовувати Євробачення. Знову ж таки, можливо, співорганізації, наприклад, з Україною, враховуючи наші прекрасні нинішні стосунки з цією країною. Так? Тобто, знову ж таки, якщо ми виступимо, наприклад, з пропозицією зробити це в Польщі, я впевнений, що Європейська мовна спілка теж може пристати на таку пропозицію. Тобто це буде все обговорюватися, це завжди там збирається рада і директорів Євробачення, Європейська мовна спілка обговорюють всі ці варіанти, голосують. Ну, тобто все це як всюди, коли ухвалюються такі континентального масштабу, а то можна сказати, планетарного масштабу рішення.
Тимуре, а скажіть, як на вашу думку, цього року, ну, про перемогу України букмекери одразу її прогнозували, але ж і решту, ну, так би мовити, фіналістів, так, тих, хто найвищі позиції займали, теж дуже, дуже влучно вгадали. І це було так очевидно. Ну, і чи було для вас очевидно, що саме такими будуть результати? Ну, якщо говорити про наш результат, так, я розумів, що за глядацькою аудиторією однозначно ми переможемо. Так, це Євробачення ж, от принаймні там глядацьке голосування, воно дійсно відображає настрої, так, в Європі. Знову ж таки, те, що останні два місяці посіли Німеччина і Франція, це теж багато про що говорить в даному випадку. Воно все, це, ну, рефлексія відбувається на 100%. Тобто там десь комусь більше, комусь менше, це от якраз таки можна зчитувати реальну ситуацію на континенті і реальне ставлення тих чи інших країн до якихось от питань. Так? Тобто все це так от відбувається. Тобто я не сумнівався, що, наприклад, глядацьке голосування ми переможемо. В мене були побоювання щодо голосування журі. Але, як ми бачимо, тої різниці, шаленої різниці в кількості голосів від глядачів більш ніж достатньо. Ну а далі теж, в принципі, все було зрозуміло. Була там умовна п'ятірка, сімка країн, які претендували на місце на п'єдесталі, або там, принаймні, в топ-5. І вони там, в принципі, і опинилися. Тобто тут все більш-менш логічно. А хто були особисто ваші фаворити? Ну, за Україну ж ми голосувати не можемо, так, тому так. Україна так, само собою, так, але серед інших, так, серед інших португалка Мару просто зносить голову. Мені дуже подобається її пісня. Ну і звісно, от перша п'ятірка, перша четвірка, так, п'яте місце Сербія, вона теж поза конкурсом в даному випадку зі зрозумілих причин. Так, ну, зовсім не політизуємо конкурс. Тому це Великобританія, Іспанія, Швеція. Ну, от я ж кажу, туди ще додаємо Португалію і Грецію. Тобто, в принципі, от там перша сімка, вісімка, вона співпадає із моїми особистими фаворитами теж. Угу. І, мабуть, наостанок хочу запитати, як теж трохи про атмосферу, як ви святкували потім з колегами, як реагували от та команда, яка готувала трансляцію, що перше подумалося, що ой, буде ще більше роботи наступного року, чи все ж таки більше про радість? Безумовно, ми всі раділи, але у нас робота не закінчилася із фінальними титрами Євробачення, тому що ми потім транслювали і першу ексклюзивну фотосесію інтерв'ю на сцені, потім у нас було ще пост-шоу, де ми з Катериною Павленко обговорювали результати і чекали прес-конференцію переможців Євробачення, Калуш оркестра. І, тобто ми закінчили десь після третьої ночі саме робочу частину, але найцікавіше те, що рівно за 5 хвилин після завершення трансляції самого Євробачення тривога накрила всю країну і вибухи лунали зовсім недалеко від того місця, де ми перебували. Тому до 6 ранку ми просто чекали, коли з'явиться можливість поїхати поспати хоча б декілька годин. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.